Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. 75-25. Після другого туру виборів почалася і друга хвиля психологічного протистояння. Доходить до сварок не лише в соцмережах, а й між друзями та у родинах. Як дискутувати без образ та на що варто встановити табу? Ми зібрали поради фахівців. Їхав з пляшкою пива в руках і врізався в машину. На в'їзді в Мукачево велосипедист влетів у легковик. У лікарні повідомили, чоловік був на підпитку. Подробиці далі. Вакцин більше, ніж потрібно, але рівень колективного імунітету досі низький. Найбільше випадків кору фіксують в Ужгородському, Тячівському та Хуському районах. Докладніше про епідситуацію у сюжеті. Ужгородські торакальні хірурги щороку дають нове дихання майже 400 людей. Команда мрії, так називають лікарів самі пацієнти, буквально реставрує легені навіть у найскладніших випадках. Крашанки, дряпанки і старовинні зернівки. Понад 500 писанок, виготовлених дітьми з усього району, представили на фестивалі в Іршаві. Після другого туру виборів почалася і друга хвиля психологічного протистояння. Доходить до образ чи до сварок не тільки із знайомими, а й між друзями чи в родинах. У Володимира і Марини вдома на політику табу. Так кажуть, вдається уникати багатьох конфліктів. Та й намагання змінити чиїсь подобання не мають сенсу. Для мене це те ж саме, що говорити про спорт і релігію. Тобто це завжди призводить до якихось суперечок і зрештою не знайдеться правої людини. Ми знали, хто за кого буде голосувати, і чоловік знав мою думку, і я його, але в жодному разі не було, в нас інколи навіть розходились думки. Кожен сприймав думку іншого, і просто, щоб не було суперечок, ми взагалі це не обговорювали. А от на вибори ходили усією сім'єю. Попередньо не домовлялися, за кого голосуватимуть. З папою пішли в кабінку. Поставили відмітку. І вибрали президента. А у колі друзів навіть свої рідні тимчасові правила на цей період ввели. В компанії, до прикладу, коли ми з друзями збираємося, обговорюємо якісь такі політичні речі, якщо вже ця розмова заходить до якоїсь конфліктної ситуації, то ми навіть вигадали таке правило, що той, хто першим починає там серйозно активно дискутувати, той відразу пригощає повністю весь столик, якщо ми там сидимо в якомусь місці і так далі. На цих виборах добре спрацювали політтехнології, каже професор Ігор Тодоров. Причому результат можна було спрогнозувати вже після першого туру. А настільки великий розрив між кандидатами через те, що переможець фактично об'єднав кілька груп людей з різними поглядами. Чи зможе він в результаті задовольнити всі їхні інтереси? Питання. А от на виборців іншого кандидата вплинути складно, і вони цього часто не приховують, а навпаки, досі намагаються переконати інших. Адже попереду вже парламентські вибори. А своєрідний розкол суспільства – це технологія, яка вже спрацювала на емоційному рівні. Ті самі прибічники Порошенка, ті 25%, вважають, що ось вони справжні патріоти, а інша сторона, вона якась взагалі не достойна. Я б так не узагальнював. Існували різні групи виборців Зеленського. І я думаю, що ці прибічники Порошенка і ті прибічники європейської, євроатлантичної інтеграції України, які голосували за Зеленського, вони мають порозумітися. Психологи кажуть, навіть банальні дискусії у соцмережах, коли заходять занадто далеко, можуть негативно вплинути на емоційний стан. Якщо конфлікти починаються серед друзів чи в сім'ї, психологічні проблеми можуть бути серйозніші. Аби цього уникнути, потрібно дбати про свій психологічний стан. Це наші проекції, які так чи інакше ми виливаємо на інших людей. І вони можуть бути або продуктивними, або деструктивними. Єдине вірне, що тут може бути, це зберігати екологічне спілкування і пам'ятати про те, що на людські якості не впливає вибір нашого того чи іншого кандидата. Або ж уникати політичних розмов чи знайти хоча б одне спільне твердження. Я знаю, краще не зачіпати тему. Не зачіпати взагалі. Ні, взагалі. Як ми її вирішуємо? Ніяк. Ми перестаємо говорити про вибори і просто закриваємо цю тему. Ми спорили на ту тематику, що зберегти Україну. Все інше, як кажуть, другорядне. Рівень загострення політичної активності найближчим часом почне поступово знижуватися. Серед причин люди втомилися від дискусії політики як такої, а на зміну виборчим прийдуть інші теми. Ірина Крупко, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.
Активні дискусії довкола розпуску Верховної Ради. Експерти та політики сперечаються про доцільність та необхідність перезавантаження парламенту. У провладній більшості стверджують, це незаконно і треба дочекатися чергових виборів у жовтні. Натомість усе більше позафракційних та мажоритарників кажуть, Раду треба розпускати. За це висловився і закарпатський нардеп Віктор Балога. Політик вважає, цитуємо, відсотків 70 людей, які стали депутатами вперше і востаннє у своєму житті, і більшість – це якраз члени блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Більшість із них за весь цей час запам'яталися хіба тим, що змінили зачіски, перевдягнулися в дорогі костюми. Нагадаємо, у парламенті також розпочався збір підписів за відкликання Андрія Парубія з посади спікера. Не потрібно, тому що нехай це парламент допрацює і скаже, звіт покаже, а потім будемо вирішувати, для чого достроково. Ну, це ніхто не знає. Головне, не торопіться, я думаю. Потрібні швидкі зміни. Якщо вже обрано Зеленського, треба нову команду для того, щоб вирішувати всі питання, які поставлені наразі. А вже ж не потрібно. Парламент має допрацювати свій термін, я вважаю, і... У нас вже незабаром, в вересні, пройдуть чергові парламентські вибори. Я думаю, так. Він себе не оправдує вже давно. Новий президент мусить розібратися, немножко привикнути, в місяць посидіти, вийти в курс діла, а потім вже прийняти рішення. Команду, напевно, змінити треба, тому що новий лідер, нова команда. Я вважаю, що ні, півроку залишилось до виборів наступних. Хай же допрацюють. Потрібно змінити владу. Починаємо так, до побідного. Звісно, то треба повністю нове, все поміняти, щоб було хоч ліпше жити. Я вважаю, треба розпустити парламент, бо там взагалі стара гвардія. От. І я вважаю, треба нових лиць в парламент. Початку року на Закарпатті зафіксували 1500 випадків захворюваності на кір. Понад 70% захворілих діти, які не мали щеплення. Мама 8-місячного Даниїла розповідає, щеплення роблять регулярно відповідно до календаря. Жінка переконана, так дитина менше хворітиме, адже виробляється імунітет. Щоб дитинка потім не захворіла, більш зараз не якийсь вік, не знаю, там племінний. Треба, щоб дитина була захищена. Ми все, що можемо, все маємо зробити для цього. Лікарі кажуть, останні декілька тижнів ситуація із захворюваності на кір дещо покращилася. Якщо минулого року за 3 місяці було зареєстровано 1300 випадків, а за аналогічний період 2019-го – 9,5 сотень. Найбільше фіксують в Ужгородському, Тячівському та Хуському районах. Ми реєструємо від 50 до 80 випадків кору щотижнево. І якщо ми розглядаємо перші 3 місяці 2019 року і порівнюємо їх із першими 3 місяцями 2018 року, то серед дітей ми досягли зниження показників захворюваності на 22%. Головний лікар-інфекціоніст області Михайло Поляк каже, Закарпаття забезпечено вакцинами на 140%. Тільки цього року завезли 272 тисячі доз, а от кількість охочих зробити вакцинацію залишається низькою. І з початку року тільки 22%. Аутсайдерами і щеплення, як і минулого року, залишаються Великоберезнянський, Хуський, Свалявський райони та місто Чоп. Маємо можливість привити не тільки тих, які за планом повинні бути щеплені, а і позапланові тих, які раніше не щепилися. Тобто маємо всі можливості для того, щоб прищепити всіх, і в тому числі і бажаючих. Для того, щоб забезпечити суспільний імунітет, повинно бути згідно календаря щеплень, має бути щеплено не менше як 95%. Основні симптоми кору – значне підвищення температури, почервоніння очей та сльозотеча. А вже через декілька днів з'являється висип. Спочатку на обличчі, далі по всьому тілу. Лікарі кажуть, 9 із 10 дітей, які контактували із хворими і не були щеплені, захворіють. І якщо вчасно не звернутися до лікаря, можливі не лише ускладнення, а навіть летальні випадки. У 2018-му в області від кору померли 2 дітей. Ускладнення бувають у формі пневмоній і в формі енцефалітів. Тобто важких запалень легенів і важкого запалення мозку, яке практично не відповідає на лікування. Кір не лікується.
Ми можемо лікувати симптоми, ми можемо знімати інтоксикацію, ми можемо впливати на температуру, ми можемо коригувати водно-електролітний баланс. Загалом за минулий рік на Закарпатті зафіксували рекордну кількість захворілих на кір – більше 4,5 тисяч. Востаннє такий спалах був у 70-х роках минулого століття. Через перебої з вакцинами та рекордну кількість відмов батьків щеплювати дітей, суспільний імунітет низький, а ризики захворіти досі високі. Христина Гозда, Роман Вігель, Сіріус Ньюс. Аварія в Мукачеві. Сьогодні близько 14-ї на трасі Київ-Чоп поблизу поста ДАІ велосипедист врізався в іномарку та пробив головою бокове скло. Виїжджаючи зі сторони вулиці автомобілістів, чоловік не помітив машину, котра рухалась трасою. Водій легковика стверджує, велосипедист їхав із пляшкою пива в руках. Унаслідок зіткнення у Крайслера відірвало бокове скло, сильно пошкоджені дверцята. На місці працює слідчо-оперативна група, велосипедиста забрала швидка. Як повідомив заступник головного лікаря Мукачівської райлікарні Мирослав Гавришко, постраждалий цілий. Немає навіть серйозних подряпин та перебуває у стані сильного алкогольного сп'яніння. Хворий в серйозному, значить, у сильному алкогольному сп'янінні, пошкоджень нема ніяких тілесних, ну, слава Богу, нема серйозних травм. Ми їхали з Ужгорода по Главній, а він виїхав і вдарився у бік, вперед, і цілу машину виїхав. Так, п'яний, ще з бутилкою пива, тут ще розбило швидко. Відремонтувати легені. Ужгородські торакальні хірурги щороку дають нове дихання майже 400 людей. Операції виконують надскладні, рятуючи усі органи грудної клітини. Не лише легені, а й стравохід, трахею та діафрагму. У 2008 році перше таке спеціалізоване відділення у Закарпатті відкрив Ігор Келемен. Хірург, який 37 років поспіль по кілька разів на тиждень проводить у операційній від 4 до 12 годин. Це Марія. Вчора її оперували протягом 6 годин. Одна легеня через запущений стан майже зовсім зупинила свою роботу, бо її заповнив гній. Було важко дихати, а через це і жити. Зараз вона відходить від наркозу, багато спить і навіть усміхається. Попри катетери та дренажні трубочки, жінка відчуває полегшення і вдячність. Він зробив неможливе. Лікар розповідає, легені на дотик дуже ніжна, тому зшити її, аби повернути герметичність, функціональність і еластичність, дуже складно. Але коли усе вдається, людина за півроку реабілітації повністю повертається до нормального життя. Стане на ноги, і вона буде повноцінним, працездатною людиною, яка була до сих пір. На сусідньому ліжку Марія Юліївна, вона з Берегівщини, коли доглядала за смертельно хворим братом, не дірвалася. Вона відчула, як це сталося, але довгих 12 років не надавала симптомам значення. Фактично, шлунок та кишківник з черевної порожнини змістилися у оболонку легенів. Це все мало бути внизу. Розумієте, так точно, як це. Все зроблено пластично, а це вже після операційних снімочок. Бачите, красиве серце, плевральна порожнина. Щось так. Так там щось стало, але я не думала, що така біда буде. До відкриття цього відділення таких хворих зі складними патологіями стравоходу чи трахеї відправляли на лікування до медичних закладів Києва та Львова. Тому коли молодий торакальний хірург після навчання у Вінниці, інтернатури у Сумах та 10 років роботи з провідними київськими хірургами приїхав в єдине на той час торакально-легеневе відділення на базі обласного тубдиспансеру, де виконували лише маленьку частину з необхідних людям операцій, почав домагатися відкриття нового відділення. Сьогодні тут працює команда з 23 людей, троє з них – хірурги, є 25 ліжок для хворих і усі необхідні умови в палатах та операційних. До речі, останній, розповідає хірург, зупиняється час. Ми відключаємось від усього і ми зациклені, ми робимо свою роботу. Ні на що не реагує. Можуть там стріляти, дерева падати і так далі, але перед тобою людина. Цікавість до хірургії Ігору Келемону передалася від батька, який був земським хірургом на Рахівщині. Тому допитливий хлопчина вже з 8 класу допомагав татові у операційній. У Ігоря Ярославовича двоє синів, та жодному з них лікувальна справа до душі не припала. Тому тут, у відділенні, чоловік виховує молоде покоління, яким передає усі свої знання. Ігор Ярославович для мене, він є другим батьком, тому що саме любов до торакальної хірургії і саму торакальну хірургію
він мене її навчив. У нас були операції, де ми з Ігорем Мерсавичем оперували 14 годин 47 хвилин. Найскладніше для хірурга, розповідає завідувач відділення, втрачати пацієнтів, бо з роками бути черствим так і не навчився. Найкраще бачити чіткий результат своєї роботи, коли за кілька років людина забуває про хворобу, а хірург пам'ятає той тяжкий стан і просто тішиться результатом. Коли тобі пацієнт жме руку і говорить спасибі вам, що я своїми ногами оздоровлений, у мене є надія подальше життя, оце для лікаря-хірурга, ну це сама хороша подяка. Лікування тут має три основні напрямки – травми грудної клітини, специфічні гнійні захворювання та онкологія. Остання патологія з 25 ліжок у відділенні займає 10. Хірурги кажуть, дедалі більше пацієнтів звертаються на тих стадіях, коли допомогти дуже складно, і якщо би хворобу виявили трохи раніше, операції можна було би уникнути. Тому просять людей не ігнорувати болі, задишки і хрипіння, а звертатися для перевірки до фахівців. Олександра Туранова, Євген Бочок, Sirius News. Більше 300 дітей взяли участь у фестивалі «Котися писанку по рідному краю». Захід відбувається в Віршаві вже вшосте. Школярі виготовили понад 500 писанок у різних техніках. Крашанки, дряпанки, обклеєні бісером та нитками. Кожен з виробів, кажуть, має своє значення. Відобразила на ньому мак, символічну квітку України, а на іншому прапор та серце, що відображає мою любов до України. Сподобалися мені зернівки із бісера, писанки. Ми робили ще й салфеток, обмотували. Мені дуже сподобалося на цьому фестивалі, тому що дуже багато технік, нових людей, яких можна побачити. Ми робили писачком з воском і ми робили декоративно. Це подобається, це дуже цікаво. Тут є багато дітей, з якими теж можна познайомитися і дізнатися якісь різні техніки оздоблення писанок. Особливими на святі були писанки, виготовлені за допомогою круп, так звані зернівки. Ольга Ловга розповідає, саме так у давнину прикрашали великодні яйця – зернятками та крупицями. От раніше не було таких матеріалів різних, як тепер є з квілінга, з ниток, щось такого. Раніше виготовляли писанки писачком наші традиційні, такі от зернівки. Зерна, який був урожай, який народився урожай, от з такого зерна виготовляли різні зернівки. Також в рамках фесту на центральній площі міста організували святковий флешмоб. Діти із задоволенням танцювали, співали та декламували пасхальні віршики. Найбільше в захваті – малеча. Мені подобається, що можна писанки розмальовувати. Хочу. Я взяла ленточку клея і потім обмотувала. Організатори кажуть, з кожним роком учасників більшає. Головна мета заходу – популяризувати традиційне великоднє заняття – виготовлення писанок, а також відкривати нові та вже забуті техніки їх оздоблення. Дуже приємно, що долучаються і батьки, і маляти з дошкільних навчальних закладів. Наше завдання – навчити дітей знати, що таке писанка, вміти її самі розмалювати, бо воно має дуже велику цінність, коли зроблено власноруч, і примножити цю чудову-чудову традицію українську. По закінченню флешмобу з виготовлених писанок на площі зробили великоднє дерево. Решту дитячих виробів продали на святковому ярмарку. Злата Лакатош, Іван Романець, Sirius News. В Ужгороді через негоду завалився великий білборд. Металева конструкція просто біля транспортного мосту не витримала часу та поривів вітру. Білборд упав неподалік пішохідної частини набережної. На щастя, ніхто не постраждав. І ще вчора власники білборду огородили місце і розібрали конструкцію. Синоптики ж попереджають про небезпечний вітер. За даними Укргідрометцентру, 24 квітня в західних областях пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий.